У 2015 році закарпатські прикордонники затримали понад 700 осіб, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. І вже за неповні два місяці цього року лише на ділянці Мукачівського загону прикордонники затримали 54 нелегальних мігрантів. 22 з них повторно. А за минулий рік затриманих було 508 осіб. Про це сьогодні на брифінгу повідомив начальник штабу Мукачівського прикордонного загону Сергій Тимощук. Також зазначив, що специфічною рисою сучасної міграції є збільшення жінок та дітей. Вадим Козуля, начальник штабу Чопського прикордонного загону, нагадав, що Закарпатська область найвигідніша для мігрантів, як географічно, так і за наявністю великого розгалуження шляхів. Саме це і дає більше можливостей мігрантам шукати незаконні дороги до Європи. В пошуках заробітку сприяють в цьому і місцеві жителі. Найпривабливішими районами для нелегальної міграції традиційно залишаються Великоберезнянський, Ужгородський, Виноградівський та Берегівський. Специфічною рисою сучасної міграції, що було раніше непритаманно, є збільшення частки жінок і дітей. Більш активними ділянками, які використовуються незаконними мігрантами для спроб перетину через державний кордон, незаконного перетину через державний кордон, є відділи прикордонної служби Горнглаб, Косино, Лужанка, Вілок. Правоохоронні органи сусідніх країн, зокрема Угорщина, говорять про те, що більшість активних злочинних угрупувань, які намагаються здійснити переправлення незаконних міграцій, проживають у нас в межах Берегівського і Виноградівських районів. Протягом 2015 року під розвалами Чопського загону на тільки українсько-словацькому кордоні затримано в 70 випадках 207 незаконних мігрантів. Що касається українсько-угорського кордону, то тут спостерігається деяка активізація. Так, в 2015 році в 11 випадках було затримано 40 незаконних мігрантів. Найбільш активними напрямками незаконної міграції це є у нас Великоберезнянський напрямок, де за 2015 рік у 40 випадках затримано 129 незаконних мігрантів, що становить 38% по випадкам та 41% по затриманим особам від загальної кількості затриманих осіб у 2015 році.